Винятково ошатна, ювелірно вишукана і надзвичайно тепла. Нова книжка Інни Доленник «Радство або спорідненість» збирає найзахопленіші відгуки. У ній глибина і мудрість, теплота і ніжність, розуміння і прийняття всіх і кожного в цьому світі, хто має рідних. Ця п'ята поетична книжка авторки більше, ніж усі попередні, про спорідненість крові і духу. Інночка Доленник – це мій давній хороший друг и моя названная сестра. Она обладает удивительным качеством превращать душевную грязь в доброту и стихотворный свинец в золото. Это редкий человек в поэтическом мире, которого можно назвать аристократом поэтического слова. Ее стихотворения очень мудры. И вот в недавнем времени она уже, ну, как бы стала старшей женщиной в семье. И я так думаю, что вот эта ее глубина идет именно от той женской мудрости, от вот этой нагрузки, которую она сейчас несет и как мама, и как бабушка, и как дочка. Очень такая верная, заботливая. И вот оттуда, наверное, тематика ее стихотворения, ее книги «Родство». Папа под мантией спину держал прямо не потому, что был королем от рождения, а потому что его очень любила моя мама. Такі вражаючі прозріння потрясають читачів і слухачів поезії Інни Доленник до сліз. У віршах поетеса відкривається навстіж. Здається, у неї не залишається жодних таємниць, але це і є найбільшою таємницею поезії. Можливо, саме ця щирість розчинена у високому обдаруванні і полонила членів журі конкурсу «Україна моя квітуча», які присудили добірці віршів Інни Доленник гран-прі у 2013 році. Книга Инны Доленник – это, так сказать, логическое завершение конкурса «Украина моя квитуча», который под эгидой, так сказать, при поддержке Александра Юрьевича Вилкова. И я считаю, что конкурс вообще он интересен был, потому что очень много новых имен. И вот вершина, так сказать, это гран-при, которая сейчас презентацию, которую мы сегодня наблюдаем. Вот. Ну, за Инну можно сказать буквально пару слов, что у нее настолько искренние стихи, что она этим, в принципе, берет. Тем, что она, вот, так сказать, душу раскрывает, у нее нет как вроде тайн. Она все всем рассказывает, и поэтому, конечно, это в любом случае, это близко как-то, это жизненно. Це про кожного з нас. Як і відкриття Інни Доленник, що любое, даже самое малое движение направлено либо к свету, либо во тьму. Усі її вірші спрямовані до світла. Саме тому вони знаходять пряму дорогу до людських сердець. Звісно, авторка їм у цьому допомагає. Я була наслышана о конкурсі «Україна моя квітуча», тому що він був ежегодним. І, вот, скажімо, по результатам позапрошлогоднього конкурсу вийшла книга Марії Гайдук. І спочатку я хотіла просто стихи відправити, а потім вдруг мені прийшла мисль їх скомпонувати в книгу. И название само как-то так пришло, «Родство». И я изложила перед подборкой стихотворений, я изложила идею этой книги. И вот в таком виде отправила на конкурс. Ну и, конечно, для меня было очень приятной неожиданностью, что, ну, что жюри оценило мою подборку стихотворную, и организаторы конкурса решили издать книгу. И опять мне идти в дальний путь сквозь закрытые двери, чтоб за райской оградой, за словом, на цыпочки встать, зітхає Інна Доленник, и це та інші її зізнання вже найближчими днями можуть прочитати відвідувачі міських бібліотек, куди ініціатори конкурсу «Україна моя квітуча» передали наклад поетичної збірки «Радство».